Та як під гору йшов тим пасмом скельним, продка пантера шкурою плямиста, шлях перетнула плутанням ретельним, і заступила овиди всі чисто, Метляючи весь час поперед зором, що далі вже і ти не мав яхисту, та ранній ранок променем бадьором, і сонце, що з'єдналося з зірками, неначе перше перед світотвором. Коли любов божиста здвигла нами, і люба та пора, і час ласкавий, мене тоді вернули знов до тями. Надією, що згине звір пістрявий, але ще дужчим я страхом знітився при вигляді ливинної постави. Той лев до мене просто підступився, голодним лютості роззявив пащу, і окіл весь від рику затрусився. А з ним вовчиха схудла, негодяща, За всіх на світі змучена жагою, вона вже багатьох звела ні на що, такою видалась мені жахною, такого завдала страху очами, що я зневірився зійти горою. Неважко здогадатися, що образи в цьому фрагменті божественної комедії мають алегоричне значення. І не надто важливо яке саме, досить розуміти, що звірі це певна перешкода на шляху поета для очищення і пізнання Бога, я зневірився зійти горою. Тим часом Данте вкладав у ці образи конкретний алегоричний зміст Пантера алегорія. Хтивості, обману. Лев – алегорія гордині, найстрашнішого християнського гріха насильства, вовчиця алегорія жадібності і користолюбства. Однак ідеться також про інший алегорічний ряд Пантера, алегорія олігархії, Лев – тиранії. вовчиця світської влади Римської церкви. Християнин Данте. Чітко розділяв церкву як політичну інституцію, як утілення божественної справедливості. Це був погляд загалом непритаманний середньовічній людині, тож митця по праву вважають не лише останнім поетом середньовіччя, а й першим поетом відродження, адже самі добі відродження властиві спроби гармонізувати світ як упору античності. Сюжет божественної комедії уявна подорож душі Данте пеклом, чистилищем і раєм, алегорична тема твору очищення людської душі в земному житті, очищення через страждання. Моральний зміст поеми полягає в тому, що після смерті кожен відповідатиме за свої вчинки, недарма Данте поміщає в пекло чимало священиків, а одного з них, архієпископа Руджері, який прирік на смерть свого політичного супротивника графа уголіно, жахливо карає за напащений граф гризе його череп. Білого гвельфа Оголіну, двох його синів і двох онуків тримали в так званій вежі голоду, опис їхніх мук, один з найпоетичніших фрагментів божественної комедії. Я підхопивсь і стисла горя глиба, бо плакали в вісні мої малі, також ув'язнені просили хліба. Жорстокий ти, коли свої жалі словами кількома лише обмежив. Не плакав, та й чи плачеш взагалі. Поприкидалися, і кожен стежив, коли тюремник принесе обід. Але той сон усім серця бентежив. Аж раптом чую забивають вхід страшної вежі, мовчки подивився, я на синів і скрив розпуки слід. Відчув, що в камінь я перетворився, вони ж стогнали. мій спитав. Чого ти, батько, засмутився? Та я не плакав, у журбі, мій просидів день і ніч, поки прекрасне зійшло світило у красі своїй. Блідий світанок, що сяйне і згасне, в сумну прорвасть темницю і я вздрів, в них чотирьох своє обличчя власне. Собі я руки в розпачі вкусив, гадавши, що я голод за всіх важче терплю. вони, Підвивши ж із котів, сказали з'їж нас, батько, це найкраще, коли ти відбереш життя у нас, нехай воно йде на щось путяще. Щоб не смутити їх, мій віче пригас ще день і ще без їжі, без вологи. Чом не розверзалась, чом не розверзлась нам земля в той час. В останні роки життя Данте був далекий від політики, але іноді виконував дипломатичні місії. Під час однієї з них, повертаючись із Венеції, де захищав равену від загрози нападу венеціанського флоту, митець захворів на малярію і незабаром помер. Минуло зовсім небагато часу, і Флоренція зрозуміла, якого громадянина позбулася. Та равена, усупереч офіційному проханню флорентійської влади, не захотіла віддати навіть прах великого поета. Чимало середньовічних поетів і філософів намагалися пояснити світогляд і світосприйняття своєї доби, примирити язичницьку, античність і християнську Європу, написав трактат, бенкет на цю тему і Данте. Однак велич його в іншому, не в поняттях наукової праці, а в яскравих художніх образах, змалював останній поет середньовіччя, свій час. І картина ця відтворилась від огляд уже не середньовічної, а ренесансної людини, людини доби відродження.